Створювати телебачення. У Кропивницькому відбувся дводенний тренінг для редакторів, ведучих та журналістів суспільно-політичного напрямку шести регіональних філій суспільного телебачення. Протягом двох днів регіональні телевізійники вчилися створювати програми. Була і теорія, і практика. Кожна команда працювала над розробкою концепції та структурою нової програми з урахуванням отриманих рекомендацій. Тут же відбувалось і обговорення недоліків. Організатори сподіваються, завдяки навчанням вже за місяць глядачі отримають новий телевізійний продукт від суспільного мовлення. Був би дуже вдячний глядачам, якщо б вони побачили зміни або не побачили. Писали про це на сайті Суспільного. Нам дуже потрібні ці відгуки, тому що це один з критеріїв, як ми оцінюємо свою роботу на цих тренінгах.